має відбутися. Почуємо обов'язково, які ваші прогнози і очікування, що сьогодні видасть на гора РНБО, і як взагалі розцінюєте історію використання такого інструменту, такого органу, як РНБО? Стосовно використання... Раз ми підсумки підбиваємо цього політичного сезону, так? Дійсно, це один з таких найважливіших етапів використання РНБО. Раніше ніхто не знав, що так можна використовувати. Ну чому? Петро Олексійович теж знав, він хотів воєнний стан ввести... Ви дійсно порівнюєте Петра Олексійовича і користування його РНБО і пана Зеленського? Ну ні, ну це зовсім інші рівні, і не той розклад. По-перше, РНБО по своїй суті, воно має використовуватися, ну, за своїми прямими обов'язками. Окей, добре, давайте навіть не залишимо. Ми зараз цей, заглибимося в законі якісь нетрі, а ми ж розуміємо, що це зовсім не про закон. Ми ж розуміємо, що це перш за все про політичну якусь складову. Чого я сказав якусь, тому що певно народ поки що важко розуміє. Ми прекрасно розуміємо, що Медведчук, наприклад, має бути у в'язниці. Ми прекрасно розуміємо, так само, як і більшість там олігархів, тому що вони обкрадали нас, ми такі бідні нещастя, вони такі погані і цей. Вони мають бути покарані. Але наскільки це буде довго тривало? Ну окей, ми зараз накладемо санкції на будь-кого, притягнучи за вуха якісь обставини, там законні, незаконні, там натягнемо і так далі. Будемо притягувати будь-кого. Але, ну, знову ж таки, по закону, по олігархам, якщо взятися, то там ж РНБО має вирішувати ці всі питання. Так само, як і зараз зміни до АМКУ, антимонопольний комітет, там, де вони можуть просто до кого хочеш, можеш зайти в квартиру і почати обшуки. Без ніякої процедури. Ну, якщо, наприклад, є там в органах, правоохоронних органах є певна процедура. Закон про олігархів визначає дуже чітко 4 правила, під які мають попасти ті люди, які будуть в реєстрі, та? Принаймні під 3 з 4. Але під ці пункти, ми прекрасно розуміємо, може попасти більшість громадян, які хоч якось там сколотили свої статки, там 80 там, мільйонів плюс, і далі має якусь газетку. У нас не так багато громадян, які сколотили такі статки. А ви помиляєтесь, ви подивіться, скільки в нас Rolls-Royce'ів в Україні по статистиці, і ви зрозумієте, що у нас досить непогана кількість громадян, які мають таку велику кількість статків. Ми не такі бідні, як ми здаємося. Так, більша частина людей, звичайно, вони поза межою бідності і, ну, на жаль, не можуть собі цього дозволити. 19 мільйонів, каже Держстат. Так, ну, на жаль, у нас такі є, тому що 30 років керівництва саме таких не сильно культурних і хороших людей привели до того, що у нас, як ви сказали, там близько 10 мільйонів просто поза межою бізнесу і ходять, думають, як собі купити м'ясо. Я ж не говорю про те, що там поїхати з відпочинок за кордон або ще кудись. Потім є ось такий середній клас, така прослойка, що його навіть не видно, знаєте, на схемі. І далі у нас відповідно йде, ну, скажімо так, ну це нормально. За принципом Парето, у нас коли є меншість, яка багата, але, на жаль, коли в нормальних країнах ця меншість сколотила свої статки правильним, чесним шляхом, а в нас, на жаль, більшість цих людей, вони сколотили свої статки або завдяки корупційним схемам, завдяки те, що вони були у владі, завдяки те, що вони просто накрали. Є частина, але це вже дуже маленька, які дійсно офіційно, правильно могли побудувати якийсь свій бізнес. Ми ж прекрасно розуміємо, що в нашій державі, на жаль, якщо ти маєш побудуєш свій бізнес, чесно, зазвичай до тебе приходять рейдери. До речі, нагадаємо про рейдерство, яке збільшилося буквально там в 10 разів, якщо не помиляюся, за статистикою по ДБР. Пане Андрій, не кожен бізнесмен в нашій країні має вплив на політику, має вплив на засоби масової інформації і монополію, певно. Так, а що таке вплив на політику? Ну, послухайте, він може, якщо він вливає гроші в політичну силу, і людина, да, яку теоретично ми можемо називати олігархом, ну, то це може вважатися впливом. Дивіться, якщо він перебуває у Верховній Раді, то це може бути впливом? Будь-яка людина, яка знаходиться зараз в передмісті, ну, проживає, бо народилася і так далі, вона мене зараз зрозуміє. От є, наприклад... 4 хвилини, буквально. Окей, ну є, наприклад, село якесь, скажімо так, містечко, 10 тисяч населення, хай буде приблизно. Якщо там знаходиться людина, яка має олігарх, місцевий олігарх, це, наприклад, агробізнесмен. Він спокійно може заробляти, там, мати 80 мільйонів доларів, тому що вони заробляють божевільні статки, повірте мені. До нього можуть прийти місцеві депутати і попросити там купити канцелярію якусь. А це 100% так відбувається, тому що в них зазвичай не вистачає ні канцелярії, нічого. Він їм купляє канцелярію, чи це є хабарництво? По закону, в принципі, є. Ну, в принципі, так. Чи це є лобіювання, якщо він буквально там мер міста, просто відправляє відпочити там його кудись там за кордон. А таке відбувається, ну, сплош да рядом.
розумієте, або машину просто якусь купив йому там службову. Добре, розумієте? Давайте не заглиблюватися, давайте про РНБО, як до його функціоналу, до того, як воно сьогодні працює, і що ви очікуєте сьогодні. Чи будуть ще якісь серйозні санкції на когось накладені? По РНБО, окей, ми зараз місто, не коротко. Все, що відбувається, скажімо так, з точки зору справедливості і розуміння, ніби напрямок хороший і правильний. З точки зору законності, він є тотально незаконним. І якщо Зеленський найближчий час не знайде шляху до повного легалізації саме цих дій, в майбутньому на нього очікує величезні проблеми. Або якщо він повністю не візьме владу, як я вже сказав, повністю в свої руки, перетвориться все в авторитарний режим, і всі ці його дії просто з часом нівелюються і, як кажу, потонуть в історії там часу. Все. Оце прийде хіба що такому мережем. Ну, якщо він, тому що за це потрібно відповідати. Це незаконно, ми прекрасно це розуміємо. Якщо він це не виправдає справедливістю, не виправдає економічним ростом, не виправдає там вступом до ЄС і так далі, тому подібне, всі ці рішення, йому цього просто не пробачать. Угу. Якщо він виправдає цим, тоді, я думаю, наш народ тобто зможе запитувати. Тобто про те, що мають бути судові процеси за має тими результат. Рішеннями? Знаєте, в бізнесі тільки кайфуєш від якогось від шляху до побудови свого статків. Угу. А в державі ти маєш показати результат. Результату зараз немає. Результат тільки один, те, що ми держава, яка ніщає кожен день, ми не можемо собі дозволити будь-який шлях за кордон в плані державності, тобто вступу до якихось міжнародних організацій. Нас не поважають. До нас відносяться як до країни третього світу. Поки що, доки нас до нас так буде відноситися, доки ми всередині будемо себе відчувати чужими, доки нам будуть все забороняти, і ми не зможемо собі дозволити елементарно базових речей, купити там поїсти, вдітися, піти в школу, в хорошу школу, якісну освіту отримати, якісну медицину, тоді у нас буде все така ситуація, як і надалі. Якщо він зміни цю ситуацію, тоді в нього буде майбутнє. Давайте сподіватися, що ситуація зміниться, бо не хотілося би, аби нас вважали країною третього світу. Дякую дуже за розмову, а думаю, що новий політичний сезон справді обіцяє нам багато цікавих розмов в цій студії також. Дякую дуже. Протягом дня, шановні наші глядачі, ми пропонували вам голосувати, і сьогодні ми запитували у вас, що робити з держслужбовцями, котрі не знають.